Триває активна підготовка до Дня Незалежності. У Києві готують величезний фестиваль морозива та веселі старти на роликах. Ввечері планується великий концерт, а о 12:30 замість звичайного параду збираються влаштувати парад вишиванок від Співочого поля і до Майдану Незалежності. З 21 міста України та навіть інших країн приїдуть 5 тисяч учасників. І стільки ж у сорочках організатори хочуть побачити самих киян. Місто, яке презентуватиме себе найкраще, обіцяють кубок за 50 тисяч доларів – золота, платини та коштовних каменів. В Одесі ж хочуть побити рекорд з кількості людей у вишиванках, які сформують живий ланцюг від пам'ятника Рішельє потьомкінськими сходами до морвокзалу. Після чого всіх учасників годуватимуть караваєм. У Львові триватиме ярмарок народних ремесел та шоу байкерів. Ну а у Харкові планують велопробіг у вишиванках. У Донецьку ж в парку Щербакова пригостять стравами з різних національних кухонь, а в Севастополі напередодні 24 серпня ввечері відкриють виставку гоночних вітрильних яхт та запустять тисячі паперових корабликів зі свічками.